75 житлових будинків у місті Києві ввечері лишились електропостачання. До такого масового знеструмлення призвела пожежа на вулиці Жилянській. Там близько 18-ї години загорівся підземний електроколектор, який перебуває на території ТЕЦ. Менш ніж за 10 хвилин на місце події прибули пожежні, проте їхня оперативність справі так і не допомогла. Майже 2 години рятувальники безсило спостерігали за поширенням полум'я. А все тому, що для початку робіт їм необхідно було дочекатися приїзду фахівців із «Київенерго». Ті мали вимкнути електроживлення у зоні пожежі, адже напруга у самому колекторі сягає 10 тисяч вольт. Та це ще менше із бід. Більшу затримку викликало те, що навіть зайти до приміщення працівники київської ДСНС не мали права без письмового дозволу представників «Київенерго». Його ж рятівники отримали лише після 21:00. Про це вони зазначають і на сайті. О 21:06 співробітники головного управління ДСНС України у місті Києві від чергового бригади ПАТ «Київенерго» отримали письмовий дозвіл на гасіння пожежі у електричному колекторі. Тож понад 3 години у пожежних, як то кажуть, були зв'язані руки. І це в той час, коли у таких ситуаціях рахунок іде на секунди. Кожна змарнована хвилина за аналогічних умов може коштувати життя людини. На щастя, аварія минула без жертв. Працівників на той час у колекторі не було. Врятувало ситуацію і те, що він розташований під землею. Пожежу вдалося ліквідувати лише через 2 години після отримання дозволу. Станом на ранок електроживлення відновили вже у 50 будинках. На момент підготовки сюжету ще 25 лишалися знеструмленими. Біля колектора «Київенерго» розпочало ремонтні роботи. Про вчорашні події тут свідчать сотні метрів опаленого електричного кабелю та чорна кіптява. Що стало причиною пожежі, працівники на камеру чомусь відмовляються говорити. Та нічого не знаю. Саме ж «Київенерго» свою вину у затримці ліквідації пожежі заперечує. Мовляв, діяли згідно інструкцій, швидше просто не могли. Щоб надати співробітникам ДСНС можливість максимально безпечно розпочати ліквідацію наслідків аварії, необхідно було виконати переключення у електромережах, вимкнути напругу та забезпечити заземлення усього електричного обладнання у аварійній зоні. Лише після цього рятувальникам міг бути наданий допуск на початок роботи. Чому для початку робіт рятівникам потрібний був саме письмовий дозвіл, а не, наприклад, усний, який міг би пришвидшити процес, незрозуміло. Самі ж вони вимкнути струм, виявляється, не мають права. Бюрократична тяганина вкотре спрацювала проти людей. А згідно ж Конституції України, людина, її життя та здоров'я визначається найвищою соціальною цінністю. Як з'ясувалося, у критичних ситуаціях службовці, згідно закону, можуть все-таки обійти інструкції. Однак правомірність таких рішень та їх необхідність все одно доведеться ще відстоювати, можливо, навіть у суді. А брати таку відповідальність на себе ніхто не хоче.